Первую-вторую неделю войны мы уже заканчивали район убирать. І тоді почали обстрілювати ХТЗ. Владислав Помиляйко згадує перші робочі тижні після початку вторгнення. Він працює вантажником сміттєвозу на одному підприємстві зі своїм батьком. Тоді, каже Владислав, прибирали район ХТЗ, аж раптом потрапили під обстріл. Почали обстрілювати то ли з градів, то ли не знаю з чого. От. Провода на переїзді оборвались. Мы с грузчиком вылезли, чтобы их поправить, и только начинаем залазить в машину, прямо перед нами, там в метрах 100 ракета в дом попадает. Вот, было громко, страшно. Быстро начали уезжать, мы же повернули на Мира, там как раз дерево упало, перегородило путь. Вот, мы начали разворачиваться, через дворы выехали. Після пережитого стресу парубок роботу не кинув і продовжив працювати. Нині комунальники знову прибирають на ХТЗ, але у порівнянні з березнем, кажуть, тут взагалі повний спокій. Хоча, як і інші райони міста, він й досі регулярно піддається обстрілам. Перші дні війни, дня три ми не їздили, а потім почали сюди їздити. І кожен день ми тут. Без вихідних справлялися тут. Поначалу было очень сложно, и убегали отсюда, и разное было, обстрелы были. Нині місцеві потроху повертаються додому, тож комунальникам вистачає роботи. Люди називають пережите справжнім жахом. Реальная ситуация была, конечно, ужасная, когда вот это, тут у нас сильно пострадали все дома, и состояние было просто жуть, когда вот это рядом разрывается, у тебя стена трусится и вылетает все. Для цього маршруту комунальники виділили свій найпотужніший сміттєвоз – тривісний «Форд», вантажопідйомністю 12,5 тонн. Кажуть, завдяки саме такій техніці вдалося виконати великий об'єм робіт в індустріальному районі Харкова. Тільки з мікрорайону Сонячний у липні було вивезено понад 1500 кубометрів побутових відходів. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».